Масові заходи до Дня перемоги Червоної армії та радянських військ над нацистською Німеччиною відбуваються в окупованому Криму. Так цей день досі називається в Росії там, а через анексію і в Криму його відзначають за радянським зразком. Окупанти запланували військові паради, салюти, концерти та масові гуляння. Наймасштабніші відбуваються у Сімферополі та Севастополі. Тисячі військових промарширували у Сімферополі від площі Ахмедхана Султана до Совєтської. На парад окупанти пригнали 40 одиниць техніки, зокрема установки «Град», бронетранспортери та зенітні ракетні установки С-400. Підвоєнний оркестр марширували і в окупованому Севастополі. Там до параду залучили 1500 військовослужбовців та близько 70 одиниць військової техніки. Це вдвічі більше, ніж минулого року. Детальніше про пропагандистське свято в окупованому Криму дивіться у вечірніх випусках «Заман». Сейчас вы видите, как приближается парадная колонна военной техники.